І знову доброго дня, шановне панство військові, мій брат, я дуже радий, що я можу назвати тебе саме так, тому що ми всі є брати та сестри у Христі Ісусі. І це не просто такий вислів, це не просто таке християнське слово віруючої людини. Для мене це дійсно так. Для мене кожен з військових, він є побратим, він є брат. Не лише тому, що ми з вами спілкуємося або маємо ці відносини, а тому, що у Христі дійсно ми є брати та сестри. Сьогодні я хочу поділитися з тобою на дуже-дуже важливу тему. І ця тема, вона коротка дуже, вона складається лише з одного слова, і це слово «живий». Саме це, я вірю, є послання від Бога, від Його серця, саме до тебе і твого серця. Я хочу сьогодні зачитати з Євангелія від Івана, 10 розділ, 10 вірш. Прислухайся разом зі мною до цих слів. «Злодій тільки на те закрадається, щоб красти, й убивати та нищити. Я, тобто Бог, прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, тобто з більшістю, з чимось більшим, ніж ви очікуєте мати, щоб мали. Ви знаєте, як діти Божі, ми маємо призвичаїтись до того, як мислить Бог. У цьому вірші ми бачимо дві особи. Перша особа – це диявол. Біблія каже нам про нього, що він злодій, тому що він приходить тільки вкрасти, тільки вбити і тільки згубити щось. Саме це ми бачимо робить Російська Федерація, саме це ми бачимо робить кожна людина, яка не має в своєму серці Бога. Знаєте, є гарне українське слово – Боже вільний, тобто той, хто вільний від Бога. Тобто той, хто не замислюється, як мислить Бог, що він думає, що він гадає, тільки релігійно, формально вірує в нього, але робить те, що, про що думає вона і що здається їй правильним і таке інше. Коли ми, а друга особа, яку ми бачимо особисто, яку ми бачимо у цьому місці списання, ми бачимо Бог, який каже, що він прийшов, щоб ми мали життя з надлишком, щоб наше життя мало надлишок. І дивіться, він каже, я прийшов, щоб ви мали життя. Тобто Боже усвідомлення, воно є, щоб кожна людина жила. Але, на жаль, коли ми кажемо за життя, більшість людей, ми розуміємо таке собі, знаєте, комфортне існування, ми розуміємо безпеку, ми розуміємо якісь гарантії безпеки, ми розуміємо щось таке, знаєте, добре, непогане. Але чи не є у вас таке питання, не виникає у вас таке питання? А як це можливо? Як це можливо, коли навкруги зараз війна, коли ми чуємо цей гуркіт, коли ми чуємо і бачимо всі ці новини, ми бачимо всю цю рашистську навалу на нашу країну, на наших людей, де ж це воно може бути життя? І як можна взагалі жити? Чи можна взагалі жити? І знаєте, здається, або може здатися, що Бог щось тут наплутав, і щось йде не так, або ми щось не так розуміємо. Я хочу сказати ні. Тому що коли Бог каже про життя, ми маємо розуміти, що життя, воно складається не тільки з цих матеріальних речей. Дивіться, позаду мене є зараз кущі, є якісь дерева. Якщо ви подивитесь на це дерева, взимку зараз здається, що вони мертві, тому що на них немає ні ані квітів, немає ані листя, немає ні бруньок, нічого немає. І здається, що це дерево або цей кущ, він мертвий. Але це не так. Тому що ми тільки бачимо зовнішню сторону цього питання. Ми бачимо те, що ми бачимо. Але хто з вас розуміє, що всередині є життя? Саме так, друзі, життя складається з трьох складових. Є перше життя, яке ми бачимо, це матеріальне життя. Це життя цієї плоті. І кожен з нас, ми проживемо, хтось проживе 40, хтось 50, хтось 70, хтось 90, хтось, можливо, 120, або навіть більше проживе років. Хто його знає? Але чи є це дійсне життя? Чи є що ще більш глибше? Я скажу вам так. Зараз мені 46 років, і всередині себе я відчуваю себе завжди на 16, ну, максимум це 18 років. Знаєте, моє тіло, воно стає старшим, моє тіло старіше, але всередині цього тіла є я. Є я, той, хто завжди сповнений енергією, тому що Бог, мій Бог, він дає цю життєву енергію, сповнений якихось планів і сповнений якихось намірів, не лише тому, що це цьому тілу цього хочеться. Наприклад, зараз, коли зима, і мені дуже хочеться бути зараз не десь на вулиці, тут, де прохолодно, я розумію так, що і вам таке саме, але
ми робимо не те, що комфортно для нашого тіла, тому що ми – це більше, ніж наше тіло. Що це є? Друга частина або друга складова нашого життя – це є наша душа або наше життя, наша особистість. Це той, хто ми є. І третя складова. Біблія каже нам, що Бог, Він вигадав людину, Він зробив людину, Він створив людину згідно зі своєю подобою. Тобто за тим, який Він є. І Бог, і наш Бог є триєдиний. Він є Отець, Син та Святий Дух. Так само ми складаємося з тіла, душі та духа. Тобто наше духовне життя, воно є набагато глибшим, воно є набагато ширшим, воно є набагато більшим, ніж все це, що оточує нас і хто є ми або наше тіло. Знаєте, є деякі люди, ти бачиш цю людину, коли вона починає з тобою спілкуватись, ти розумієш, що дуже мілко там. Але деякі люди, з якими ти не можеш наспілкуватись, тому що коли ти спілкуєшся, ти відчуваєш цю глибину, і ця глибина тебе, вона приваблює. Уявіть собі, наскільки глибшим є Господь, наскільки глибшим є духовне життя. Саме за це ми кожного разу, коли приїжджаємо до вас або спілкуємось з кожним із вас, ми завжди говоримо. І зараз ми підійшли до того, щоб розмовляти з вами на дуже серйозні теми. Ці теми до цієї пори, це також були дуже серйозні теми, але ці теми ми будемо спілкуватися з вами про цю триєдину людину. І вже наступної зустрічі, друзі, ми поговоримо з вами, як саме змінити це життя. Але зараз я хочу молитися разом з тобою. Я хочу, щоб в твоєму серці було це прагнення до зміни життя, щоб твоє життя стало життям, яке будується з Богом і починається з Ним. Дорогий Небесний Батько, ми зараз у ці молитви приходимо до Тебе, бо ми розуміємо, що без Тебе дійсно нема життя, а Ти прийшов, щоб ми мали це життя і мали його з надлишком. І я сьогодні прошу Тебе, дуже прошу разом з моїми братами, разом з моїми сестрами, я дуже прошу, Боже, щоб Ти Духом Своїм Святим, Ти відкрив ці глибини в серці кожного з них, щоб кожен з них мав змогу зустрітися з Тобою. В ім'я Ісуса Христа я молюсь. І також борони кожного з них. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Богу, ми зустрінемось дуже-дуже скоро. Навіть скоріше, ніж ти гадаєш.